У Тернопільській школі номер 19 відбувся щорічний благодійний фестиваль української пісні «Як у нас на Україні». На виручені кошти в рамках заходу організатори закуплять необхідні речі для бійців АТО. На пісенному шкільному фестивалі побувала Марія Котенко. Захід організували уже вшосте. Учні виконували українські народні та авторські пісні для своїх однокласників, батьків та гостей свята. Ініціатор заходу, вчитель математики і народна майстриня у душі Галина Дудар почала відкривати нові таланти ще у 2010 році. Традиція залишилась донині, адже мета важлива. Поширювати на початках це було поширювати українську пісню, саме українських авторів, українську народну авторську пісню. І крім того, вона переслідувала цей фестиваль благодійні цілі. Тобто ми збираємо кошти на лікування онкохворих діток, якщо комусь потрібно там на операцію. Останні два роки, от минулого року, так сталося, що в Україні війна, і звісно, ми долучилися до збору коштів на потреби нашої армії. Цього року так само. Ми сподівалися минулого року, ми навіть говорили в преамбулі до нашого фестивалю, що будемо сподіватися, що перший і останній фестиваль під час війни. Але так сталося, що цього року війна триває, ситуація складна досить, і ми вирішили також долучитися знову. Відкривали фестиваль українською піснею учениці 19-ї школи – сестрички Ліля та Іра Расевич. Дівчата не раз брали участь в обласних і місцевих пісенних конкурсах, тому виступати першими для них честь. Цей фестиваль є традиційним в нашій школі, тому організатор Галина Дудар попросила нас, щоб ми відкривали цей фестиваль. Він є шостим в нашій школі, і всі кошти, вилучені з нього, ми відправляємо на благодійність. Цього року, як і минулого, гроші, виручені під час фестивалю, витратять на речі, необхідні бійцям антитерористичної операції. Охочих виступити було чимало. Потрібно розуміти, для кого ми це робимо, в честь чого ми це робимо, заради наших бійців АТО, за хлопців, за відчайдушних і для людей, які ладні захистити нашу країну, ми тільки заради них це робимо. Ми дуже раді, що ми маємо змогу хоч якось їх підтримати, не тільки якось матеріально, а звичайно і духовно, і морально. Вхід на концерт коштував від 5 гривень. Квитки діти розробляли і друкували самі. Шкільний касир Ілля Крук каже, що його робота відповідальна. Хлопець стежить не тільки за касою, але й за тим, щоб не прогулювали уроки. Ми зробили такі от квиточки, вони по 5 гривень. Ці кошти передаються для бійців АТО. Я пояснюю, тому що деякі просто хочуть, вони купляють квиток для того, просто, щоб прогуляти уроки, а я їм пояснюю, купіть просто квиток, ну, можете просто кинути гроші, бо це якби для бійців АТО, для нашої України. На фестивалі для наших воїнів зібрали близько 2000 гривень. На ці кошти організатори закуплять необхідні речі і через волонтерів передадуть в зону АТО.